слухай, мені хочеться ще про одну подію згадати в твоєму житті, в творчому, професійному, я би вже навіть сказав так. Це Чорноморські ігри. Це для тебе абсолютно не чужий фестиваль. Зараз йде набір учасників цього конкурсу. Ти б могла щось порадити, можливо, або розказати якісь, знаєш, внутрішні секретики, підводні камені. До речі, хочеться порадувати всіх. Як людина вже всіх. Досвідчена. А якщо хтось раптом ще не знає, друзі, Чорноморським іграм бути. Так, цього року вони будуть проходити в Києві, а не в нашому улюбленому Скадовську, але ми обов'язково повернемося туди і зробимо ще гучніший фестиваль, ніж були всі попередні. Обов'язково. Машенька, а тепер, Машенька, від тебе пару слів. Ну, по-перше, так, Чорноморські ігри – це, я не побоюся цього слова, це найкрутіший і найтоповіший фестиваль для дітей в Україні. Я брала участь там у 2021 році і я дуже хотіла туди потрапити. Я потрапила туди в дуеті зі своєю сестрою, ми виграли другу премію. І я пам'ятаю просто ці емоції. По-перше, я познайомилася там з величезною кількістю, просто величезною талановитих класних людей, з якими ми спілкуємося досі. По-друге, цей масштаб, це сцена, цей звук, люди, які на тебе дивляться, енергетика ця, плюс там така концентрація зірок, що для мене, для дитини і для всіх дітей, які там, це просто от очі по 5 копійок, о май гад, там Настя Каменський пішла, о боже, це Тіна Кароль. А колись ти уявляєш, що Настя Каменських ходила на Чорноморських іграх, сказала, о май гад. Так, і це, ну, реально дуже крутий фестиваль. Що я можу порадити? Не боятися йти, пробуйте. У вас є до 17 років в цьому році, до речі, продовжили, тому до 17 років ідіть, будь ласка, пробуйте. Це реально ваш шанс, щоб вас побачила вся країна. І не потрібно боятися показувати свій талант, тому що це дуже важливо. Залишився з Чорним морем, із морем дивної краси. Максимально розкрила Чорноморські ігри з тієї сторони, якими вони дійсно є зсередини і ззовні. І від всіх дітей та майбутніх учасників Чорноморських ігор хочеться подякувати Маші Даніловій за таку настанову.